Можешь на пол, да, правильно, молодец. Ай, куда? Больно. Может, ты что, сдурила, чи что? Где он? Не дам. Где он? Тільки виноград є. Та не давай ти зразу побалуйся з нею, хай вона попсіхує трошки. Що ти балуєш її так? Давай назад. Даєш? Давай. Ну, да, вона зараз полізе заховати його десь. Все, Машуль. Біжи. Вона ось що хоче, дивися. Ой, блін. Машка, я тобі зараз дам по жопі. Та не гризи. Машка. А що таке? Не гризи, кажу. Куди? Машка, якщо піде кров, получиш. А виноград тобі не нравиться, да? Машуль. Ай! Ух, ти подиви, яка какашка мала. Ну на, на вже, на, на, на. Балую я тебе, Маш. Вкусненьким кормлю. Та не трогай, вона бачить, обіжається, ти їй мішаєш їсти. Та ні-ні, їй виноград не нужен, зараз вона є, щось вкусненька є. Це десерт для Маші. Кусає як больно. За пальці. Це, звісно, вона просто чує, що тут щось вкусненьке. І зразу давай. Шуль, ти наче день не їла. Машка. Кажи, що вони мене обіжають оце? Все, закончилось. Маш, ще є, дивись. Маш, ось. Ага. От, Маш, ти наче дурієш, коли його бачиш. Маш. Кажу, дурієш, наче. Вкусний арахіс, да? Та ну пальці не гризи, Маш. На, на, на.